Повідомлення про пожежу в будинку номер 13 на вулиці Порика надійшло в чергову частину служби порятунку об 11 годині 16 хвилин. Одразу до місця пожежі було направлено черговий караул першої державної пожежно-рятувальної частини на трьох одиницях техніки. Рятувальники, які прибули на місце події, з'ясували, що горить балкон на третьому поверсі. Одразу ж було організовано ліквідацію пожежі та евакуацію людей із сусідніх квартир. Пожежу було оперативно локалізовано об 11 годині 25 хвилин і ще за кілька хвилин повністю ліквідовано. Господар якраз не було вдома, проте рятувальники не допустили перекидання вогню на житлове приміщення.